Всі, хто нас зараз з нами разом в Зумі, і хто буде бачити і чути всі, хто буде дивитися потім цю запис. А я рада вітати пана Ігоря Тодорова, який у нас, ну, вже, як можна сказати, постійний експерт наших форумів. Я сподіваюся, що буде. У пана Ігоря дуже така великий географічний об'єм його знань, роботи. Він багато років працював саме в царині євроатлантичної інтеграції в Донецькому національному університеті, а тепер, на жаль, чи на щастя, ну і на жаль, мабуть, і на щастя, вимушений працювати в Ужгородському університеті, і це вже ближче до Угорщини. Справа в тому, що в нашій організації є ну, відділення в Закарпатті, і багато років задовго до окупації Донбаса наші колеги з Ужгорода казали про те, що Закарпаття в якомусь сенсі це може бути наступний Донбас в сенсі якихось напружень, конфліктів і так далі. А наскільки це взагалі справедливі побоювання, наскільки ви бачите якісь аналогії саме в конфліктах, чи це просто якісь конспірологічні теорії? Давайте з цього почнемо, пане Ігор. Дуже гарно. Дякую вам, пані Наталя. Передусім, приємно, що така можливість надана. Я вдячний фонду Конрада Аденауера і активістам, засновникам Харківського безпекового форуму саме за таку ініціативу. Дійсно, є про що поговорити. І дійсно, мій особистий досвід, так би мовити, професійного євроатлантиста з Донецька, і вже майже 6 років я живу і працюю в Ужгороді, дає можливість щось порівняти, і вже можна казати, що за цей час я певною мірою, звісно, остаточно це неможливо зробити в принципі, але певною мірою поглибився в закарпатську дійсність, закарпатські проблеми. І тому я думаю, що є про що поговорити, ще раз це підкреслю. Отже, щодо питання порівняння Донбасу і Закарпаття. Ну, по-перше, дійсно, схожі риси є. І вони кидаються в очі навіть зовні. Скажімо, електоральна поведінка громадян. Якщо подивитися на історію наших виборів, парламентських, президентських, то єдиний регіон в Західній Україні, де перемагали або майже перемагали регіонали, Віктор Янукович, це була саме Закарпатська область. І це результат певного історичного розвитку. От. Є присутня тут також вагома роль Російської Федерації, спецслужб Російської Федерації. Хоча, звісно, порівняти з Донбасом, де був кордон, де фактично діяльність відповідних служб ну, була практично без якихось перешкод робилися. В Закарпатті дійсно ситуація дещо інша. Але, мабуть, найпотужнішою церквою місцево в Закарпатті є саме Московський патріархат. Хоча є в Закарпатті і власна церква. До речі, греко-католицька церква Мукачевської єпархії дуже важлива для України, українськості Закарпаття, бо оця місцева ідентичність русинсько-українська, вона зберіглася саме завдяки цій церкві. До речі, як мені не соромно, можливо, визнати, але я до приїзду в Закарпаття не знав, що тут своя церква, тобто греко-католики Закарпаття не входять до Української греко-католицької церкви, так історично склалося, була своя Ужгородська унія і місцева церква безпосередньо підпорядковується Риму, місцеві греко-католики. Але все одно при наявності
такої церкви, все одно московський патріархат дуже впливовий. Ну і відповідно, можливо, на якомусь маргінальному рівні діють місцеві такі осередки сепаратизму під прапором політичного русинства, але ситуація тут скорше схожа з тим, що була в Донбасі, в Донецьку до окупації, тобто коли існувала так громадська організація, ніде не зареєстрована Донецька Республіка, яка була суто маргінальною і без дій відповідних спецслужб Російської Федерації, то ніякого політичного сепаратизму в Донбасі не було можливо. Так от, порівнюючи з Донбас-Закарпаттям, я думаю, що все ж таки у Росії при наявності діяльності спецслужб все ж таки нема таких можливостей, які були у Донбасі, щоб розхитати цей регіон. Але тут дуже часто згадують Угорщину, що ось Угорщина має відповідні плани стосовно приєднання Закарпаття, розбурхування такого місцевого сепаратизму. І цим дійсно лякають наших співгромадян центральні засоби масової інформації, які створюють такий собі імідж Закарпаття як такого вибухонебезпечного регіону. І порівнюють саме з Донбасом. До речі, перші роки перебування тут якось кидалося в очі, що інформаційні повідомлення новин різних каналів нагадували те, що було до війни з Донецьком. Тобто щось погане трапляється, це Донець, це Донбас, які вони погані. Те саме ми спостерігали і відповідно стосовно Закарпаття. От. Тим не менш, я хотів би все ж таки підсумувати, що Це нормально, вас чути нормально. Щось в мене зображення зникло, ну тут в мене... Видно вас, видно, все хорошо. Все нормально, да? Добре. Щось воно зникає, але знов повертається. Добре. Так от, що я хотів... зникла камера, зараз я підключуся. Підсумовуючи, хочу сказати, що при всіх зовнішніх таких ознаках я глибоко певен, що Закарпаття – це не Донбас. І чогось подібного за сценарієм Росії в частині Донецької, Луганської області тут не відбудеться. Хоча, дійсно, тут є своя специфіка, але тут варто зауважити, я хочу це одразу зауважити, бо щоб якось не порівнювати Угорщину і Росію в діях в Закарпатті і в Донбасі. Угорщина при всіх особливостях, про яких, я думаю, ми ще сьогодні маємо змогу поговорити, Угорщина залишається країною Європейського Союзу і країною НАТО. І думати, що вона загарбає якісь там території з Закарпаття. У Угорщини величезний історичний біль. Це біль Тріанону. Цього року виповнилося 100 років Тріанонського договору. І якраз, до речі, за часів прем'єрства Віктора Орбана було запроваджено як таке день національного трауру. Це в Угорщині відмічають день підписання, якщо не помиляюсь, 4 червня
день підписання Трианонського договору. І дійсно, згадуючи події, які відбулися 100 років тому, об'єктивно, Угорщина втратила дві третини території. Тобто частина австро-угорської держави, до речі, некоректно казати Австро-Угорська імперія, Австро-Угорщина складалася з двох частин – Цислітанії, тобто Австрійської імперії, і Транслітанії, тобто Угорського королівства, які були об'єднані особою імператора і одночасно короля з династії Габсбургів. Так от, історично склалося, що саме територія сучасної Закарпатської області входила до угорської частини. Але до Угорщини входила практично вся територія Словаччини. Варто нагадати, можливо, не всі знають, що столиця сучасної Словаччини, Братислава, це назва 20-го століття. А після, скажімо, таких жорстких поразок Угорського королівства від Османської імперії, після битви під Могачем, то саме в місті Пресбург була столиця Угорського королівства, а це сучасна Братислава. Тобто також величезна частина Румунії також входила до Угорського королівства, сучасна Трансильванія. Так от, до речі, такий маленький штришок. Минулого тижня пощастило тиждень побути в селі Шаян, таке курортне маленьке село, десь 10 кілометрів від румунського кордону, але ні в цьому селі, ні поряд Вишково, ніякої згадки про Румунію немає. Там можна побачити угорські прапори, надписи вулиць українською та угорською, тобто із того боку кордону в Румунії теж живуть угорці. І в деяких регіонах до 50%. Але забігаючи наперед, хочу сказати, що ні в Словаччині, ні в Румунії неможливо, щоб місцеві угорці не знали відповідно словацької або румунської мови. Це абсолютно нормально. І час від часу, до речі, виникають певні складнощі у відносинах між Румунією і Угорщиною, Угорщиною і Словаччиною, хоча всі ці країни і в Європейському Союзі, і в НАТО, але от такі суперечності є саме через наявність угорської меншини у відповідних країнах. До речі, теж стосовно термінології хотів би зробити маленьке зауваження. У нас можна іноді прочитати про угорську діаспору в Україні. Так от, термін «діаспора» абсолютно некоректний. Бо, до речі, всього в Україні проживає десь понад 150 тисяч угорців, і абсолютно більшість з них в Закарпатській області. Так от, це не діаспора, а іридента. Тобто, населення, громадяни, люди, які тут жили століттями. І дійсно, певна частина з них історично, це були омадьярщині слов'яни. Навіть доволі популярне в нас угорське прізвище Орос, це буквально означає рус. Русин, або Товт, це словак. Ну і таке інше. Але зрозуміло, що перебуваючи століттями в складі Угорського королівства, відбувалася певна асиміляція місцевих людей. До речі, в мене є молодий колега по кафедрі, його батька є священником греко-католицької церкви місцевої в Берегово. Так от, там в Берегово є оця церква українська,
церква, яка діє в Закарпатті, да, вона має складову частину україномовну і угорськомовну. Тобто це якраз приклад такого впливу угорців на місцеве населення. Вибачте, щось тут в мене каже, що в мене маленький заряд, хоча, в принципі, воно має заряджатися. Зараз ще раз спробую. Та в мене підключений. Ага, все, пішла зарядка, все нормально. Тут час від часу треба слідкувати і відповідно щось робити, бо були такі випадки, що під час ефіру якось воно вирубалося, а це некоректно. От такий в мене дуже розлогий вийшла відповідь на перше питання, причому я вже забіг наперед стосовно деяких інших, але я готовий далі. Я думаю, що наступне питання, а власне, що, я зараз щось скажу, а ви скажете, чи я правильно це, чи ні, кажу. Що Угорщина, в принципі, хоче, виставляє до нас якісь вимоги, які вона вважає необхідними для того, щоб дозволити глибшу інтеграцію України до Європейського Союзу і до НАТО. Це так, чи це не так? В принципі, так. Тоді питання, які вимоги? Я зараз скажу. Значить, по-перше, стосовно інтеграції до Євросоюзу, вони якось не акцентували на цьому увагу. Та нормально все. Знову у пана Ігоря щось відбувається. Поки відбувається, ми спробуємо... Почекаємо його трошки, я сподіваюся. І знову-таки я написала це в чаті. І для тих, хто нас дивиться, якщо будуть якісь питання, то просто пишіть в Zoom-чаті, ці питання будемо їх озвучувати. На жаль, тут у пана Ігоря якісь, мабуть, проблеми зі зв'язком. Ужгород далеко від нас, від Харкова, на жаль. Але тут, скоріше за все, проблеми з інтернетом. Може, ті, хто тут у нас є, поки пан Ігор щось настроює, щось скажуть? Василю, може, щось скаже Олексій? Бо я тут просто зацікавлена сторона і про стосунки угорсько-українські майже нічого не знаю. А щоб за нам якісно... цю паузу в зв'язку. Вибачте, от то відбулося те, про що я казав, що абсолютно якісь непередбачені речі відбуваються, і знов я не можу включити камеру, якщо можна... Давайте, ми вас будемо слухати. Добре. Так от, так сталося, що саме питання НАТО стала предметом відповідних вимог з боку Угорщини. Тут я одразу хочу такий момент сказати, що об'єктивно Угорщина, і вони про це, до речі, кажуть, що вони зацікавлені в європейській та євроатлантичній інтеграції, бо це йде на користь українським громадянам угорського походження. Але їх примусила, виходить, Україна зробити такі кроки, як, передусім йдеться про блокування засідань комісії Україна-НАТО на високому рівні, тобто глав держав урядів, міністрів закордонних справ і міністрів оборони. До речі, цікаво, що буквально нещодавно в Брюсселі відбулося засідання комісії за участі нашої віцепрем'єрки з європейської та євроатлантичної інтеграції Ольги Стефанішиної, а відповідно з боку НАТО це були посли країн Альянсу. Тобто в даному разі Угорщина не блокувала це засідання. Тобто, як такий ось своєрідний підхід. От.
І, до речі, що було першопричиною? Першопричиною була реакція на наш закон про освіту, який передбачав відповідні кроки стосовно етнічних спільнот румунів, передусім поляків, угорців і, насправді, передусім росіян, на те, щоб у нас освіта в українській державі була державною мовою і відповідний рівень підготовки мовний був достатньо високим, щоб люди могли далі інтегруватися в українське суспільство і отримати освіту, відповідно для того здавати належним чином ЗНО і таке інше. Тобто нормальні були реакції. От. Тобто мета була нормальна. Але нагадаю вам, що тоді, у вересні 17-го року, Угорщина, Румунія та Польща доволі різко виступили проти цього. Я чув, що в Чернівцях навіть генеральний консул Румунії збирала директорів шкіл, що взагалі не вкладається в якісь дипломатичні стосунки. От, для того, щоб лобіювати свої інтереси. Але аналогічні кроки були з боку Польщі, але ось що цікаво, з боку Словаччини, сусідньої, ніяких кроків. Як казав генеральний консул Словаччини в Ужгороді, Можита, що це внутрішня справа України, ми абсолютно не маємо нічого проти вашого закону. І я думаю, тепер зрозуміло, чому я вам казав, що по суті етнічні словаки тут проживають, так само, як і русини, українці живуть на Прящівщині. Але якоїсь такої політичної ваги ці етнічні меншини не складають. Так от, з Румунією, з Польщею вдалося обладнати. А ось Угорщина вже тоді, восени 17-го року, поставила питання про блокування засідань на високому рівні комісії Україна-НАТО. Я нагадаю, що ця комісія створена була ще хартією про особливе партнерство Україна-НАТО 97-го року. Є основним механізмом. Ну, наші партнери в НАТО кажуть, ну нічого страшного, наша співпраця продовжується, Україна наближається по різних параметрах до стандартів НАТО, наша річна національна програма виконується, хоча вона цього року була затверджена лише наприкінці травня, ну то інше питання. Так от, до цього питання суто мовного, причому тут додавалося ще, ну, певні такі, ну, навіть історичного плану виступи деяких представників угорської меншини Закарпаття в Будапешті стосовно, як їх тут гноблять, як це кінець життя через цей закон. Ну, відверто кажучи, це ускладнює, безумовно, життя. Але нагадаю, що Закарпаття було включено до складу Радянського Союзу офіційно в 45-му році, відповідно до радянсько-чехословацького договору. І угорці ж і тоді жили, да? Які проблеми були? Та ніяких. Вони вчили і знали російську мову, не українську, а російську. І, до речі, і тепер в тих угорських селах люди такого віку десь, як я, а можливо старші, вони російську знають, з ними можна говорити. Але молодь дуже часто зовсім не знає української мови. І це прикро, бо з одного боку є можливості навчатися і отримати освіту від найнижчого рівня до університетського рівня.
До речі, тут для справедливості треба вказати, що Україно-Угорський договір про дружбу, який був укладений, підкреслюю, укладений 6 грудня 91-го року. Це перший великий договір з будь-якою країною, який уклала незалежна Україна. Про що це каже? Про те, що підготовка цього договору велася ще до проголошення незалежності і до референдуму 1 грудня. І, до речі, перше посольство українське, яке було відкрите за кордоном, те саме в Будапешті, а перше угорське, перше іноземне угорське. Ну, тоді я нагадаю, що у Києві було кілька генеральних консульств на Ярославовому валу і в тому регіоні десь. Так от, вони змінили свій статус з генерального консульства, стали посольством. Але Угорщина це зробила перше. І це треба зазначити. Так от, в тому договорі була стаття, де зазначалося про гарантії отримання освіти мовою меншини, відповідно, української або угорської, від найнижчого рівня до університетського. І це можна казати, що наш закон 17-го року вступив в суперечність з міжнародними зобов'язаннями. А тут варто казати, що має бути пріоритет міжнародного права над національним правом. І це треба казати чесно, а не казати, ну, ми патріоти, звісно, і всі мають знати громадяни України державну мову, так само, як знають державну мову угорці Словаччини чи Румунії. Але, тим не менш, треба йти якось на компроміси. І, наскільки мені відомо, останні 3 роки Україна поступово робить відповідні кроки саме компромісного плану. Ну, рішення цієї Венеційської комісії, воно було таке половинчасте, але, тим не менш, воно виходило з необхідності підтримки державної мови. І це для будь-якої країни є абсолютно нормальним. Так от, в Україні існує можливість отримати вищу освіту угорську мову. Це, передусім, Угорський природничо-гуманітарний інститут у складі Ужгородського національного університету. Був факультет, зараз інститут, підвищений статус і можна отримати, відповідно, практично всі спеціальності природничого циклу, гуманітарного циклу. Скажімо, у мене на факультеті історії міжнародних відносин є спеціальність міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії. Так от, частина нашого ліцензійного набору надається на той факультет. І люди поступають на цю спеціальність, але вчаться не у нас, до рівня бакалавра, а потім і магістра. Потім вони вже захищають магістерські роботи в нашій комісії. От, але то, ну, ми, скажімо, знаходимося у контакті, але в них навчання ведеться угорською мовою. Приблизно таких студентів там? Ну, відносно небагато, десь, ну, по нашій спеціальності, десь 10-15. Ну, в принципі, це нормально, враховуючи чисельність населення Закарпаття. Так от, це одне. А чи є така можливість в Угорщині отримати освіту? Ну, в Угорщині, на жаль, немає компактного проживання українців десь. Вони розсіяні по всій території і фактично такої можливості, насправді, ну, наскільки мені відомо, не відбувається. От. Але стосовно української меншини в ось знов таки, ага, ось знов я появився, якась техніка така дивна. Так от, в Угорщині, до речі, як і в Румунії, існує цікава практика, що представники меншин, представникам етнічних меншин гарантоване місце у парламенті. Тобто,
представник української меншини Угорщини, є депутатом угорського парламенту. Він з таким здорадчим голосом, але все одно він має можливість брати участь. До речі, в теперішньому складі українського парламенту, обраного минулого року, вперше нема етнічних угорців. Якщо, скажімо, в попередньому там по списку блоку Петра Порошенка проходили, мажоритарщики проходили, то в 19-му році жодного. Хоча в нас в Києві лякають тим, що ось такі окремі райони Закарпаття, угорські райони можуть там якусь проводити своєрідну політику і саме через обрання свого депутата. Так от, не вдалося обрати угорського депутата в теперішній парламент. І це прикро, бо інтереси мають бути представлені. І ось в цьому контексті цікавий досвід, який має Угорщина і Румунія теж, стосовно такого представництва інтересів етнічних меншин. Так от, далі. Далі хотілося сказати, завершуючи, можливо, ну, на цьому етапі мовні питання. Я особисто зіткнувся в 16-му році в такою ситуацією, коли була співбесіда з випускниками бакалавратури, які хотіли поступати в магістратуру, магістратуру саме на мій факультет. Так от, тепер же така ситуація, що можна отримати бакалавра математики і потім піти на міжнародні відносини. Так от, під час навіть не іспиту, це була співбесіда для того, щоб допустити до тестів. Я з прикрістю зрозумів, що дівчинка бакалавра математики, яка отримала диплом Ужгородського національного університету, Українського університету, мене зовсім не розуміє. Як це? От, ну, моя колежанка сказала, що я буду професор Кіш Єва Бернатівна, каже, я буду перекладати. Я кажу, ні, зачекайте, вона йде до нас, в нас викладання виключно українською мовою, ну, якось це ненормально. З іншого боку, в мене на факультеті доволі помітна кількість етнічних угорців, які чудово розмовляють українською мовою, які вчаться українською мовою, і ніяких проблем не виникає. Тому, ну, це, скажімо, проблема скорше для отих окремих частин Берегівського району, де саме угорські села, які, ну, не мають комунікацій ніяких, крім угорською мовою. Вони навіть живуть по будапештському часу і якось потреби в них не виникає. Коли вони йдуть зовні, то питання інтеграції в українське суспільство дійсно серйозне. До речі, слід віддати належну угорському уряду, який дійсно фінансово, матеріально підтримує угорців Закарпаття. Скажімо, в тому ж нашому університеті матеріальне забезпечення угорського інституту природничого гуманітарного, ну, позитивно відрізняється від інших факультетів. Але, крім того, до речі, є в Берегово інститут імені Ференца Раковця II, угорський інститут, який зареєстрований в якості приватного закладу, його фінансує відповідний фонд, тобто не напряму угорський уряд, але фонд фінансує, і там навчання безкоштовне. Тобто діти не платять. А і величезний набор спеціальностей. Це і англійська мова, українська мова є, історія, там природничі науки і таке інше. Тобто, насправді, можливості є, і вони більш-менш реалізуються. Так от, угорський уряд, який дає відповідні гроші на розвиток Закарпаття, на будівництво дорог, інфраструктури, це таке болюче питання. Так от, він навіть дає гроші для того, щоб угорці вчилися українській мові. Тобто курси української мови за рахунок угорського уряду. Фантастика. Так, тобто, і вони користуються популярністю в тому ж Берегу. Так от,
підводячи рису під таким мовним питанням, я ще раз хочу сказати, що воно не є однозначним, але іншого шляху, як пошуку компромісу, не існує. Наші угорські партнери іноді кажуть, що ось, давайте відмініть той закон, повернемося до того, що було до 17-го року, і от тоді будемо розмовляти. Звісно, Україна на це піти не може, бо ну не може за визначенням, бо ми вже прийняли закон. Тому треба вносити зміни. І останні зміни, скажімо, на початку цього року стосовно закону про середню освіту, вони вирішуються. Певні надії у нас на це є. Але, на жаль, крім цього суто такого питання, яке було каталізатором такого загострення відносин, яке насправді нікому не потрібне, не Україні, не Угорщині. Крім цього мовного питання, ще питання подвійного громадянства. Оскільки українців, які мають угорське походження, український паспорт і є одночасно громадянинами Угорщини, невідомо. Різні оцінки, бо угорська статистика закрита, оцінки до понад 100 тисяч, можливо більше. І відомий скандал позаминулого року в Берегово, в консульстві, коли видача цих паспортів українським громадянам відбувалося, це призвело до дипломатичного скандалу, відповідне оголошення персоною нон-грата консула в Берегові. Відповідно, українського дипломата вислали в порядку реторсії з Будапешта. Тобто, ну, це не було красиве. На мій погляд, вихід цієї проблеми може бути. Ну, відомо, що з кінця минулого року в Верховній Раді лежить закон про громадянство, в якому подвійне громадянство має бути дозволено. Ось у лютому ще до карантину цікавий дуже круглий стіл пройшов в Закарпатській облдержадміністрації. Отже, питання має бути вирішено, бо зараз така правова прогалина. Тобто за нашим законодавством, Конституцією, в нас єдине громадянство українське. Україна не визнає за своїми громадянами громадянства іншої країни. Але де-факто громадяни наші мають громадянство інших країн і ніякої відповідальності за це не мають, тому що її не передбачено. От. На мій погляд, тут може бути вирішено питання дуже диференційовано, що в нас не може бути ніякого подвійного громадянства з країною-агресором, Росією. Але може бути передбачено подвійне громадянство, якщо відповідна країна це дозволяє, з країнами Європейського Союзу та НАТО. І юридична підстава логічна, в нас в Конституції записан саме цей напрям нашого подальшого розвитку. І інтегрування має бути і на такому людському рівні. І нічого в цьому поганого немає. І дійсно треба чітко обумовлювати виконання права і обов'язків. Тобто громадянство – це, відповідно, права людини і обов'язки людини – це права цієї держави на людину. Це питання сплати податків, військової служби, якщо вона передбачена, ну і таке інше. Тобто все це може бути вирішено за наявності політичної волі. А тепер давайте поговоримо про політичну волю, якщо можна. Будь ласка. Вибачте, я тоді ще хочу один момент назвати, який, до речі, наш теперішній угорський посол у Києві озвучив, і це було, ну, якось звучало конфронтаційно, і виступало в певний дисонанс з тими заявами, які мали
місце після візиту нашого міністра Кулеби до Будапешта наприкінці травня, якісь там кроки планувалися, але, на жаль, угорський теперішній посол згадав, крім мовної і мовної проблеми і питання громадянства, ще питання нашої адміністративної реформи. Тут, на мій погляд, дуже цікаво, бо коли було оголошено про скорочення то кількості районів, в тому числі в Закарпатській області, було зазначено, що ось Кулеба з'їздив до Сіярто, і вони домовилися, щоб створити угорський район в Закарпатті. Це перший крок для створення автономії, розгулу сепаратизму і таке інше. Такі були оцінки, ну, в певній кількості наших центральних видань. А що насправді трапилося? Чому? Ігоря, почекайте, у вас знову, о, тепер ви з'явилися, сорі. Це знову ага, відео, та, чим шикарно. Так от, да, що, ну, мене було чути? Так, да, так, да, чудово. От так от, що, з іншого боку, угорський посол каже, що погана адміністративна реформа. Тобто, про одне і те ж наші кажуть, що погано тут щось створюється суто угорське, а насправді. Насправді йдеться про ліквідацію Виноградівського району і тобто збільшення Бергівського району. Бергівський район – це дійсно переважно угорський район, в якому десь три чверті населення ідентифікує себе саме як угорці. Так от, чому угорський посол критично поставився? Тому що на Виноградівщині етнічних угорців 26%. І об'єднання цих районів фактично призведе до зменшення кількості угорців. Тобто ніякої зради з боку Кулеби не було, якщо інша сторона і це теж критикує. Але тут, ну, я думаю, що із цього питання можна знаходити компроміс, і, можливо, про що я вже казав, що дати угорській меншині гарантоване місце з дурачим голосом у парламенті. Вибачте, ви хотіли ж питання. Так, я хотіла спитати, от суто стратегічно. По-перше, чи ви бачите якусь зміну в міжнародній політиці України, ну, там, за ці там, 3 роки стосовно в цих питаннях, там, на краще, на гірше, чи все залишається, як і є? Саме в українській політиці. Я розумію. Ну, за великим рахунком, мабуть, такі позитивні зміни є. І не стільки через українську політику, а через зміну влади в Україні. Скажімо, той самий Віктор Орбан не хотів зовсім спілкуватися з Петром Порошенком. Відверто скажу, що мої студенти, угорці, в мене є дипломниця, яка якраз пише про українсько-угорські відносини в контексті НАТО, вона мені казала, що просто коли дзвонив Порошенко, Орбан не брав слухавки. От. Тому зміна влади в Україні, вона породила певні надії з боку угорської влади, і тим більше такий символічний крок був в новорічному привітанні президента Зеленського, коли він сказав: «Я угорець Берегова, розмовляє рідною мовою». Тобто, ну, це суто символічно, але в Будапешті це сприйняли дуже позитивно. І отож, ще до карантину відбувся візит Сіярто до Києва, потім контакти в Будапешті, потім знов. Так от, можна сказати, що ці позитивні зміни є. Але, насправді, тут не все в руках України. Вибачте, я вважаю, що пан Сіярто, угорський міністр закордонних справ, людина молода, але вже дуже така досвідчена, активна, то їм Угорщина має пишатися, однозначно.
Так от, коли він каже, що ось питання зняття вето можливо, коли угорці Закарпаття нам скажуть, що немає проблем, то ми все, ми готові, ми за те, щоб ви були членами НАТО і ЄС, тому без проблем. Але в чому маніпуляція? За великим рахунком, що значить угорці скажуть? Скажуть громадські організації, політичні партії угорців, які тут є. От, насправді, якогось такої дуже самостійної позиції вони не мають. Вони скажуть те, що скажуть в Будапешті. Тобто, от в цьому, на мій погляд, є певна маніпуляція. А що стосується більшості угорців, ну, принаймні, з мого власного досвіду, знайомих, друзів угорського походження, вже якими я тут обзавівся за час перебування в Закарпатті, абсолютно нормальні люди, ніяких проблем немає. До речі, стосовно подвійного громадянства, коли кажуть, ось яка то небезпека, стільки угорців мають подвійні паспорти. Уявити собі, що етнічні угорці вийдуть на Народну площу і будуть вимагати приєднання до Угорщини, неможливо. Це, до речі, одна з особливостей місцевої ментальності. Тобто і угорці з тепер, і раніше русини і українці вижили завдяки спокою і толерантності. Тобто якісь такі різкі дії, звісно, в будь-якому суспільстві є якісь екстремістські групи, але вони не впливають на поведінку більшості суспільства. І в цьому сенсі, мені здається, є надія на позитив. От. Тут іноді, до речі, кажуть, що ось така політика Угорщини обумовлена її впливом на неї Росії. Я хотів би тут теж сказати, що тут не є все однозначно. З одного боку, дійсно, Росія має, мабуть, має найкращі відносини з країною НАТО, це саме з Угорщиною. І вони значною мірою обумовлені економічними чинниками, бо Угорщина отримає найдешевший газ, ведеться будівництво атомної електростанції, ну і багато інших чинників. Чому так? Безумовно, по-перше, це економічний профіт. Але тут є ще особливості угорської ментальності. Той гонор, який був завжди, який ображений Тріаноном, так сталося, що і в Другій світовій війні воювали, були союзниками нацистської Німеччини, да? Хоч потім Хорті там і відмовився від чогось, але все одно. Тобто Угорщина залишилася саме в тих кордонах, які були після Першої світової війни, після Тріанону. Так от, така особливість, що повага до себе, бажання показати, що ми такі круті і можемо всупереч рекомендаціям з боку НАТО, Євросоюзу, розвивати такі відносини з Росією. Якраз той саме Сіарто був і в травні, але на парад, звісно, не пішов. І, до речі, при всіх отаких заявах того ж Орбана, що треба зменшити або скоротити санкції проти Росії, бо вони не мають сенсу і таке інше, розмови розмовами, але рішення в Євросоюзі, так само як в НАТО, приймається консенсусом. І жодного разу Угорщина не висловила бажання скористатися вето і скасувати антиросійські санкції. Тому тут певний такий баланс своєрідний. І маючи відносини з Угорщиною, яка є насправді нашим дуже важливим партнером, і протягом
всього часу, з початку війни, Угорщина нас підтримувала на різних рівнях. До речі, хочу добре слово сказати в адресу нашого посла в Угорщині, яка там працює з 16-го року, Любов Непоп, яка якраз дуже багато робить саме для консолідації на громадському рівні, суспільному рівні, та й на державному рівні підтримки України. Угорські бізнесмени вкладають гроші, надають допомогу не лише для Закарпаття, а і для Донецької області. У Волновасі були відповідні проекти зроблені і таке інше. Тобто це нормально. І мені тут на днях попався цікавий матеріал. В 2014 році МЗС Росії висловив таку сувору позицію стосовно того, що Угорщина надала танки Україні, а це порушення відповідних зобов'язань, не надання зброї, таке інше. Тобто тоді в 14-му Угорщина навіть в такому звинувачили, хоча я не певен, що воно було насправді, бо російське МЗС – це таке зібрання фейків. От. Ну і стосовно таких, тобто будуючи відносини з Угорщиною, треба це все враховувати. Враховувати саме і такі особливості ментальності. Тобто, якщо можна, я вас трошки, ну, не переб'ю, а якби розвинути вашу думку. Уточнити, так. Особливості. Справа в тому, що угорська політика всередині самого Євросоюзу, вона теж має особливості. Так. І зараз вони, ну, Угорщина і Польща створюють якісь там окрему, можна сказати, фракцію. Наскільки це на нас може впливати чи не впливати? Я думаю, що і Угорщина, та й Польща намагаються так свідомо чи несвідомо знайти, дійти до межі, коли вони таку своєрідну політику будуть проводити, але їх не будуть ставити питання про санкції або навіть виключення з Євросоюзу. Бо з економічної точки зору всі чудово розуміють, що ці країни отримують з європейських фондів більше, ніж туди дають. І якщо спитати у громадян при всіх їх особливостях патріотизму, вони не проти членства тієї ж Польщі чи Угорщини у Європейському Союзі. Тому я думаю, що маючи такі особливості, такий власний гонор, вони намагаються прощупати оці межі. Ну і безумовно тут суб'єктивний чинник. Тобто і в Польщі, і в Угорщині величезна кількість людей, які не представляють виборців теперішньої їхньої влади, і там, вони не мають якихось сумнівів у європейськості. А тут, ну, є така певна особливість. І нам це якось загрожує чи допомагає? Ні, ну, я думаю, що об'єктивно воно може нести загрози, але я думаю, що ні та, ні інша держава не будуть ставити питання про вихід, тобто євроскептики там є, але інституційно вони залишаться в ЄС та НАТО, і це для нас головне. Ну це хорошо. А якщо брати стратегічний рівень, ну от живуть на Закарпатті історично угорці, ви кажете, 150 тисяч приблизно. А я так розумію, що у Будапешта є стратегія, що вони хочуть. Ну, бачити, вони дають гроші, вони розвивають, дають освітні послуги. А чи є стратегія якась для тих угорців у Україні? Оце питання, да. Насправді, вже скоро піде 30-й рік нашої незалежності, і якогось такого стратегічного бачення, стратегічного розуміння немає. Час від часу, коли питання загострюються, на тактичному рівні намагаються їх вирішити, але, ну, об'єктивно, Україна багатоетнічна держава, і треба будувати, ну, відповідно, нормальні
міжетнічні стосунки і ставлення до етнічних меншин, і виконувати свої зобов'язання, які, скажімо, в тому ж угорсько-українському договорі 91-го року. До речі, що ще мені на згадку з того договору прийшло? Під час ратифікації у угорському парламенті виникли суперечності, не хотіли деякі політичні сили його підтримати. А чому? В договорі було записано, що Угорщина і Україна не мають територіальних претензій одна до одної і не будуть мати. Тобто для міжнародного договору таке поняття майбутнього – це доволі ексклюзивно. Але тим не менш це записано, що ми не маємо і не будемо мати, і вони не мають. Дійсно, їхня політика, ви про це правильно відмітили, є системною, і вона стосується, до речі, не лише угорців в Україні, а й в Румунії, і в Словаччині. Хоча там вони дещо обмежені через силу місцевої влади, але тим не менш підтримка відбувається. В Україні, для якої Закарпаття дуже далеко, і так сталося історично, що ця територія була відсталою і в Угорському королівстві, і в Україні теж. Питання інфраструктури, ну, просто я ще раз хочу підкреслити, що одне з перших вражень, ну, я в Ужгороді до війни бував, моя дружина вперше у вересні 2014 року каже, ну, яка природа, яка історія, але наскільки все занедбано. От, хоча об'єктивно з Закарпаття можна зробити цукерочку. І для іноземних туристів. Але про що можна казати, що якщо в Ужгороді, в Закарпатті вже 4 роки не працює аеропорт? Що до Ужгорода не можна доїхати інтерсіті. Хоча побудували 2 роки тому Бескидський тунель, казали, що воно має пришвидшити. Я розумію, по горах інтерсіті буде їхати повільно, але коли він виїжджає вже до Стрия, можна їхати до Києва без зупинок. Але найкращий поїзд від Ужгорода до Києва йде 12 годин. Я колись їздила, я знаю, що це таке, так що... Ні, ну, це найкращий, а так, як правило, було 16, 18 і таке інше. Тобто, ну, про автомобільні дороги, то окремо, хоча зміни деякі позитивні відбуваються, але все одно питання ставлення до, тобто, політики, української державної політики стосовно угорців, воно впирається в в державну регіональну політику як таку. Бо те, що угорський уряд надає Закарпаттю, цим же користуються не лише угорці, а усі. І це позитивно. Більш того, угорський уряд не зацікавлений в еміграції угорців до Угорщини, а навпаки, економічно допомагає бізнесменам там і таке інше. Але щоб вони залишалися тут, і це, ну, з точки зору історичної пам'яті Угорщини, це чудово. Це землі колишнього Угорського королівства. І вони мають, якщо не політичний, то культурний вплив, економічний вплив відбувається. І якщо немає або маленький вплив Києва, то, звісно, є вплив Будапешта. Тобто можна сказати, що до Будапешта Закарпаття набагато ближче, ніж до Києва, як територіально, так і політично виходить. Ну, так. Да. Мабуть, це головна проблема. Якщо щоб загонь переїхав, то по автобану до Будапешта 3 години.
до Львова 4,5. Так що? Тобто, так, і виходить, що... Вибачте, а з Ужгорода до Рахова, то годин 5. Ну так. Зрозуміло, зрозуміло. А, пане Ігоре, дуже дякуємо. Але головне питання у мене таке: чи є взагалі от, ну, експерти, вчені, політологи, активісти якось можуть вплинути на наш уряд? Я так розумію, що головний вплив так має бути на наш уряд, на нашу владу, для того, щоб змінилася така ситуація. Чи ви бачите такі можливості, чи поки що ні? І що саме, на вашу думку, можна зробити? Дякую за питання. Питання певною мірою риторичне. Стосовно експертів, я себе не вважаю особливо таким вже експертом саме по цьому питанню, хоча життя примусило, і я деякими питаннями так чи інакше займаюся. Є, на мій погляд, такий дуже розумний хлопець Дмитро Тужанський, який і пише, і спілкується, комунікує з різними колами, в тому числі і політичними, ну і етнічні угорці в облдержадміністрації. Йозеп Резеш, такий хлопець, дуже на мій погляд, тут є певна диференціація, скажімо, кабінет міністрів в цілому дуже так повільно до цих питань ставиться. От в МЗС є той самий Кулеба, той самий Василь Боднар, заступник міністра, там є розуміння, що відбувається і що треба робити. Тому тут навіть питання не лише експертного впливу на владу, а щоб в самій владі питання розвитку Закарпаття і, включаючи розвиток угорської етнічної меншини, було, ну, якщо не першочерговим, то хоча б включеним до порядку денного. От. Тому я думаю, що такі наші зустрічі, вони дуже маленькі по значенню, але я сподіваюся, що ну, це питання, до речі, наш стосовно сподівання, воно теж доволі таке сумне, бо завжди, коли відбувалися якісь конференції безпекові, то ну, ми один одного нема в чому запевнювати, бо ми і так в цьому розуміємо, і завжди вставало питання, а чи чують нас в коридорах влади. У нас є чудовий інститут, Національний інститут стратегічних досліджень. Вони пишуть дуже розумні доповідні записки, виставляють їх, десь щось в них з такого секретного рівня. Але виникає питання, а чули про них стосовно деяких представників нашої влади теперішньої, я не кажу про МЗС, питання загальної компетенції, то просто жахливо. В нас ні, ми розуміємо, що працюючи в університеті, в нас різні студенти приходять, і деякі, здається, пішли вчитися без середньої освіти, як такої. Але тим не менш, ну, вони поки що якоїсь шкоди не приносять. А коли такі люди потрапляють до влади, у депутати, і от версують таке, а потім ще і голосують за це, то воно сумно стає. Тому я все одно залишаюся оптимістом, звісно, бо інакше не можна. І я сподіваюся, що ці питання, до речі, я цікавився, вони завжди ставилися відносно Закарпаття. І ситуації були гірші, ніж тепер, коли в 91-му році там проголошували економічну самостійність, потім голосували про якусь автономію обласна рада і таке інше. Тобто, ну, а мотивація яка була? Така сама, як і зараз. Тобто, недостатня увага з боку центральної влади.
І при всій повазі до всіх інших регіонів, скажімо, такої принципової різниці між... Різниця завжди є, скажімо, Слобожанщина, да? Південь Донецької області – це, точніше, північ Донецької області – це одне, Харківщина, Сумщина – уже інше. Але тут всередині Закарпаття є різниця. Є, до речі, електоральна карта поведінки відрізняється від, скажімо, Донецької області. В Донецькій області було всі голосували за партію регіонів. Тут окремі райони голосували так, по-іншому, бо впливи культурні, історичні, різні, і, скажімо, Гуцули – це такий бойовий загон, Рахівський район однозначно. Я вперше в Закарпатті років 5 тому у Рахові побачив не лише жовто-сині прапори на вулицях, а й червоно-чорні висіли. То такий регіон. Саме звідти пішла ота Гуцульська республіка і дід нашої теперішньої депутатки Івани Орестівни Климпуш був керівником цієї Карпатської Січі, яка чинила опір угорській окупації в 39-му. Тобто тут дуже різні, але, скажімо, є багаті райони на кордоні з Румунією, можна побачити села, як з бутіками, з п'ятиповерховими будинками. В них, правда, ніхто не живе. Але люди на заробітках в Румунії, десь в Євросоюзі, і вони один перед одним оте будують. Є, скажімо, Перечинський району, його вже не буде, він увійде до складу Ужгородського району, тобто це на кордоні Словаччини з Польщею. Там такий дуже занедбані райони і немає особливого розвитку. Ну це, скажімо, особливості таких суто гірських районів в сусідній Словаччині, в Польщі теж можна спостерігати не дуже великий розвиток, скажімо так. Тобто Закарпаття різне. Але концептуально важливо, щоб центральна влада бачила оцю різність і головне різність, яка має приносити дивіденди Україні в цілому. Бо іноді я можу чути від місцевих мешканців, що ось Київ нас не чує, він нас не ображає, він нас ображає, таке інше. І тут дійсно, з чого ми почали. Так. Те ж саме в Донбасі було чути, так? Що ось, як воно, Донбас всіх кормить, правда. Ну, в Закарпаття такого не каже, що воно всіх кормить, але тим не менш. Так. І ще імідж той, що тут браконьєри в горах роблять ліс, і контрабандисти, і все. А насправді, до речі, єдине автомобільне підприємство, яке в Україні працює, воно знаходиться, до речі, це найзахідніше село, найзахідніше населений пункт в Україні. Село Соломоново, воно навіть знаходиться західніше, ніж Чоп. Там знаходиться підприємство Єврокар, яке виробляє шкоди, українські шкоди. І якісний продукт, у нас є завод Ядзакі, це найбільша виробнича інвестиція японська в Україну, і завод Джабел, капітал американського походження. Так от, ці підприємства виробляють різноманітні вузли, блоки для провідних автомобільних концернів Європи. І про це, до речі, не дуже часто згадують, хоча це дійсно здобуток сучасного Закарпаття. Ось так.
Добре, пане Ігоре, ви знову пропало відео, я думаю, що... О, знову з'явилося, чудово. Так, ну таке пане тут Ігоре, буває. Дуже дякую. По-перше, привіт всім передає пан Ігор Рущенко, професор Рущенко, який є організатором харківських госпіталів. Так, дуже приємно. Форумів. Він не зміг під'єднатися, тому що поганий зв'язок, на жаль. Ну, то, на жаль, ми залежимо від техніки. Да, усім передає вітання і сподівається, що наступного разу він уже буде в місті і зможе до нас приєднатися. А ви дуже приємно, що ви сказали, що ви оптиміст. Я думаю, що от я оптиміст. І я думаю, що фірмовою фішкою Харківського безпекового форуму, що у нас всі оптимісти. І наші співорганізатори фонду Аденауера Харківське відділення. Я думаю, що зараз ми дамо уже слово Олексію на завершення. І дякуємо всім, хто нас дивився і буде дивитися. І залишайтеся з нами. І я сподіваюся, що до зустрічі в Харкові. Олексію, будь ласка. Дякую, пані Наталя. Дуже приємно. І вам дуже дякую. Дуже дякую усім учасникам, дуже дякую нашим спікерам, дякую нашим глядачам і сподіваюся, що ви будете також і надалі слідкувати уважно за усіма нашими подіями, адже попереду на нас чекає ще розмови на актуальні теми у рамках підготовки до Харківського безпекового форуму. Тому слідкуйте за нашими подіями, за нашими анонсами. Дуже дякую усім за участь. Дякую. До нових зустрічей. Дякую. До побачення. Щасливо. До побачення.